Моторошна новина сколихнула столичний виноградар. Зі звісткою про свою страшну знахідку до столичної поліції звернувся мешканець однієї з багатоповерхівок. Звірське вбивство сталося в ось цьому будинку на проспекті Правди. В одній із квартир у морозильній камері знайшли порізане на дрібні частинки тіло жінки. Поліцейські ж, які працювали на місці події, коментувати цю страшну знахідку відмовились. Ви розумієте, що в нас ще є особа, яка вчинила, яку ми зараз шукаємо. Ви зараз висвітлите це в СМІ. Ну, от надо спочатку затримати, а тоді ми з радістю дамося волонтерів. А от мешканці будинку залюбки погодилися розповісти про сім'ю, яка мешкала у квартирі, де працювала поліція. Родина, говорять, зразкова. І сусіди не приходили, не жалувались там ні председателю. Ну, що председатель казав, що там ніхто нічого нам не говорив. Тихо, спокійно. Тиха, спокійна сім'я. Так, щоб є такі, що там якась цього, то вони тихі, є спокійні. То я взагалі не можу зрозуміти, як умереть люди зараз. Сусіди також розповіли, що квартира належала брату і сестрою, які проживали у ній разом зі своїми другими половинками. З ними жила і дитина, ймовірно, вбитої жінки. А також мешканці будинку вкотре наголосили про добропорядність цієї родини. Дівчинка в них, ну, сім'я, і брат ще з дівчинкою, ну, гражданський брат. Всі йдуть, поздравствуються, і цей брат такий привітний. Чоловік Лесіно я не знала. Взагалі, така сім'я дуже положительна. Я їх дуже знаю з самого начала, я останньою дружила, з мамою трошки дружила, заходила в дім вишу. В житті не могла б думати, що таке може случитися. Дуже, дуже хороша сім'я. У поліції ж не підтверджують, але і не спростовують, що до них звернувся саме брат убитої. За офіційною інформацією на сайті київської поліції, моторошна знахідка належить родичу тих, хто проживав у квартирі. Там же правоохоронці заявили і про те, що усі подробиці та обставини страшної події ще з'ясовують.